освячуються, благословляються воїниці, отруплені водиці освяченої благодаті Святого Духа, во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Капелан освячує воду і благословляє присутніх. Після цього усі охочі починають пірнати в ополонку. Серед відчайдухів – захисник Маріуполя Леонід Домінюк. Розповідає, його дружина свого часу наполягла долучитися до цієї традиції разом. По-перше, було якось лячно трохи, а по-друге, то що зима, холодно. Коли виходите з води, вас охоплює такий жар по всьому тілу, наче маленькі мурашки бігають під шкірою. І ну, такі, як ти не в, не в холодну воду заліз, а наче в гарячу. Відтоді вже 10 років поспіль подружжя пірнає у крижану воду 19 січня. Здоров'я підтримує, дійсно, стрес для організму, він позитивний. І шкіра, і сосуди, все працює. Загалом до купання долучилися понад 200 військових. Це прикордонники, десантники та морпіхи. Чимало захисників прийшли з родинами. Дочка прикордонника Софія Зацепіна разом із татом уперше занурилися в крижану воду. Папа мені сказав, пошли, купнемся. Я согласилась, говорю, ну, почему бы и нет. Нормально, я ожидала хуже. Это очень святой праздник, поэтому дети и взрослые не болеют в этот день, когда купаются. Про свято хрещення та купання цього дня розповідає капелан отець Уар. Це з молитвочкою, з хрещенням робиться, тоді це відбувається дійсно на користь іде. І душі, і тіло йде на користь, і визволяє від гріховності, від гріхів. Надзвичайно. Дуже несподівані такі враження. Ну, це треба, ну, не можна так описати словами. Це треба відчути на собі, зануритися в холодну воду в січні місяці. Тих, хто вже занурився, а також усіх охочих, військові кухарі пригощали гарячим чаєм, канапками із салом та кашею, приготованою у польовій кухні. Олена Уланова, Олег Коріний, Маріуполь, 5 канал.